Давайте вместе с вами, вместе скажем славу нашему Господу. Бог нас благословил, Бог дал нам возможность прийти в Дом Божий, чтобы здесь прославлять Его имя. Впереди у нас, верю, благословенное служение. Бог нас благословит, ответит на наши вопросы через проповеди, через слово, которое будут говорить братья. У нас есть гости, и они будут также служить. Я бы хотел сделать пару объявлений, прежде чем мы с вами помолимся, за воскресную школу. Вы слышали, хотя это объявление было так, ну, вдогонку как бы, но все же сегодня мы начинаем воскресную школу. И просьба ко всем детям, которые утренняя смена, это киндергарден, первый, второй и третий класс, чтобы вы могли пройти на занятия туда, в классы. Мы вас там встретим, учителя уже на месте, они ожидают вас, и мы начинаем сегодня воскресную школу. Равные вечером, вечернее служение, это вторая смена, это четвертый, пятый, шестой классы. У вас будет занятие сегодня, и вы можете также пройти в свои классы вечером, после первой такой молитвы, когда мы открываем служение. Моя просьба к родителям и детям, которые киндергарден, они еще никогда не были в воскресной школе, они многого не знают, поэтому вы вместе с ними пройдите сейчас, кто-то с родителей, мама или отец, чтобы вы прошли с ними, и там, где библейская школа, мы с вами там встретимся, в этом небольшом зале, чтобы они могли увидеть своих учителей, познакомиться, помогите им, потому что они не все знают, а потом уже мы их проведем в определенный класс, где они будут заниматься постоянно. Поэтому после молитвы вместе с детьми можете пройти. Я также хотел сказать за подростковую школу. Подростковая школа будет начинаться в эту среду. И просьба ко всем подросткам принести с собой $10 для того, чтобы приобрести ту книгу, учебник, по которому вы будете заниматься. Будьте готовы, в среду у нас будет занятие. И в следующее воскресенье будет членское служение, об этом уже говорилось, и мы все готовимся к этому, братья наши, и сегодня вы будете видеть наших братьев, кандидатов в декана, которые будут участвовать в служении, не все, но часть из них будет участвовать, и мы желаем провести это членское служение. Ну и я думаю, что понятно, что не будет воскресной школы утром, не будет, а будет только вечером, поэтому будьте готовы и настраивайтесь на это служение следующего воскресенья. Я хочу прочитать пару стихов из книги «Псалтырь», 117-й псалом. Хочу прочитать 21 стих. «Славлю тебя, что ты услышал меня и соделался моим спасением». Я бы хотел, братья и сестры, чтобы сейчас в этой молитве мы поблагодарили Бога за то, что мы с вами спасенные люди. Что когда-то, однажды, в один момент, Бог услышал нашу с вами молитву и вошел в наше сердце своим Духом Святым и поменял нас, и мы стали новыми людьми. Было ли это в детстве? Потому что многие люди с детства верующие даже не знают, когда это произошло, но оно было. Был тот момент, когда детское сердце, возможно, возопило к Богу, и в тот момент Дух Святой вошел в сердце человека и стал жить в нем. Может, это было уже в преклонном возрасте. Каждый из нас в свое время пришел к Богу, но мы пришли, и Бог нас услышал, и соделался нашим спасением, и мы стали новыми людьми. Слава нашему Господу! Может быть, братья и сестры, ходя в церковь, каждое воскресенье, в среду, в пятницу на молитву, как-то уходит из памяти этот день, когда, возможно, мы поменялись и стали новыми людьми. Но я хотел бы, чтобы мы вспоминали тот день, время от времени, ту первую любовь, которая наполняла нас, чтобы мы могли еще раз с благодарностью сказать нашему Богу, как дорог Он для нас, как много Он сделал для меня, чтобы я мог сегодня быть спасенным. Давайте мы поблагодарим Бога за это спасение, что Он нам дал. Знаете, я побывал в России, приехал, и
многое увидел, и увидел много людей, которые пришли к Богу. И у каждого есть своя судьба, свой приход к Богу. Кто-то пришел через какие-то страдания, а кто-то пришел в молодом возрасте, молодые студенты, которые вся жизнь впереди, цветет все, и кажется, возьми все от этого мира. И они отказались, пришли к Богу, возлюбили Его. И мне было так приятно видеть всех этих людей, сказать для них слово ободрения, благословения, поддержки какой-то. Держитесь Господа, любите Его, идите за Ним, потому что Он добрый Господь. Братья и сестры, давайте мы поблагодарим Бога за это спасение. Встанем на наши ноги, воздадим Ему славу. Аминь. Нас, Боже, в этот день, в этом воскресном служении, прибудь Сам среди нас Своим Духом Святым. Говори к нашему сердцу через уста проповедников, через поющих, Господь. Касайся нашего сердца. Пусть сегодня здесь действует Твой Дух Святой и прикасается к нашему сердцу. Господь, благослови это служение. Благослови его, Боже, от самого начала и до конца, Боже. Благослови детей наших, Господи. Начинаются воскресные школы. Мы просим, благослови, Боже, их всех. Господи, эти занятия благослови. Даруй мудрость учителям на детском уровне донести, Боже, слово Евангелия, чтобы дети могли понять и принять это для себя и могли следовать путями Твоими, Господь. Благослови учителей. Благослови детей наших, Боже, чтобы их сердце было открыто, чтобы принимать Твое Слово. Сохрани их от зла всякого, от всякой несчастья, беды, Господь, и особенно от духовных влияний, которые есть в этом мире. И пусть здесь, в церкви, в воскресной школе, они получают то благословение и радость во Святом Духе. Благослови, Господь, мы просим Тебя, прибудь с нами. Тебе за все мы славу несем, нашему Богу, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Я вспомнил.
і сестри, за таку прекрасну можливість бути в Божому домі. Біблія каже, коли йдеш у Божий дім, наблюдай за своєю ногою і будь готов болі к слишанню, нежели к жертвоприношенню. Ми йдемо в Божий дім, але Писання каже, будь готов болі к слишанню. Інколи хочеться зробити щось велике, але Бог деколи щось для нас хоче сказати, Він має для нас Слово. Але наші серця так часто не готові чути Слово Боже. Хай благословить нас Господь і допоможе нам, щоб Слово, яке ми чуємо, нам вірою розтворяти і в нашому житті приміняти його. Я читаю перше місце із Псалма 36, 3 вірш. Уповай на Господа і ділай добро, живи на землі і храни істину. Це слова Давида. Уповай на Господа і ділай добро, живи на землі і храни істину. Це слово, брати і сестри, звернено до нас з вами сьогодні. Цей світ, він не хранить істину. Цей світ, він не заботиться про те, а Давид призиває нас, живи на землі і храни істину. Якщо живемо на землі, ми повинні її хоронити в нашому серці. Храни істину. Біблія так багато доручила нам. Колись Господь звертався, написано, поселив Адама в Едемському саді і каже, храни, щоб он возділував і хранив його. Задача була. Не просто так поселив Господь у Едемі, щоб він там просто ходив, написано, щоб он возділував і хранив. Ми з вами покликані хранити, хранити істину, хранити Слово Боже у нашому житті, в нашому серці. Через Мойсея Бог звертався до ізраїльського народу і каже до них такі слова. Храніте і сповняйте, читаю Второзаконня, 4 глава, 6 вірш. І так храніть і сповняйте їх, вище говорить, за постановлення і закони. Ібо в этом мудрость ваша, разум ваш під глазами народов, которые, услышав у всіх цих постановленнях, скажуть, тільки этот великий народ єсть народ мудрий і розумний. Читаю 9 вірш. Тільки берегись, и тщательно храни душу твою, чтобы тебе не забыть дел, тех дел, которые видели глаза твои, и чтобы они не выходили из сердца твоего во все дни жизни твоей. Поведай о них сынам твоим и сынам сынов твоих о том дне, когда ты стоял пред Господом Богом твоим при Хориве, и когда сказал Господь мне, собери ко мне народ, и я возвещу им слова мои. Ці слова Мойсей звертався і каже, що Господь каже, храніть, храніть заповіді, храніть закони мої. І далі він говорить, тільки берегись і тщательно храни душу твою. Храни твою душу. В притчах написано, Соломон говорить такі слова, «Более всего храни мого, храни серце твоє, ібо із нього істочники жизни». Живи на землі, ми читали, і храни істину. Господь покликав нас хранити, хранити Боже Слово, хранити істину, хранити наші серця чистими, хранити чистими наші душі, сохраняти Боже Слово. Написано, хто хранить уста свої, тот береже душу свою. В притчах написано такі слова. Хто хранить уста, хранити уста наші. Так багато ввірено нам, браті і сестри, інколи ми так, можливо, не бодрості, так безпечно відносимося до життя, до того, що, можливо, входить, що виходить із наших уст, входить в нас. Можливо, в різних компаніях ми можемо знаходитися, чути різне. Хай благословить нас Господь хранити свої серця, щоб вони були чистими. Тому що, коли в наше серце входить погане, воно заповняє його, заповняє
І колись це слово, яке, можливо, заповняє, якщо ми наповнюємо його добрим словом, наше серце, і хранимо його в нашому серці, то воно прийде час, воно принесе свій плід. Те слово, яке ми чуємо, воно принесе, якщо ми розтворяємо вірою, і прийде час, написано, буде час, коли Господь каже, я пошлю на землю голод, не голод хліба, не жажду води, а голод слушання слова Божого. Але коли воно сохранено в твоєму серці, ти будеш мати його, ти проживеш, ти пройдеш цю дорогу. В Откровенні написано, так, як ти сохранив слово моє, сохраню тебе від години іскушення. Вона прийде на всю вселенну, але каже, якщо ти сохранив, так, як ти сохранив. Браті і сестри, хранити Боже Слово, хранити в чистому серці. Апостол Павел пише, і так храні, син мой, храні благодать Божу, которую Господь дав тобі, храні благодать. Храни в твоєму серці Слово, храни благодать Божу, так легко її потеряти. Так легко, але каже Господь, держи, храни істину на землі, храни істину. Хай благословить нас Господь, допоможе нам, щоб у нашому житті нам дійсно старатися хранити Боже Слово. Каже, все гряду, як тать, і блажен, бодрствуючий і хранящий одежду свою. Іду, як тать, каже в Откровенні, но блажен, хранящий одежду свою, хранити одежі наші. Господь дав нам одежі, Господь дав і каже, храни її, храни. Але ця одежа, брати і сестри, може часто зап'ятнатися. Коли ми неосторожні, неуважні, вона може зап'ятнатися. Ми одіваємо одежу чисту, і ми дивимося за нею, правда? Ми наблюдаємо, як ми, де ми ходимо, де ми сідаємо, як ми їмо. Ми все дивимося, щоб сохранити, нам не хочеться грязними бути. Але так часто хранячи снаружи, а внутрі не хранимо. А внутрі не заботимося, щоб там чисто було. Господь говорив про фарисею, книжників, каже, омивають чашу снаружи. Вона гарно виглядить, але всередині там не є добре. Всередині там нечистота. Храни твоє серце, храни твою одежу, храни Божу благодать. Ми покликані з вами хранити. Брати і сестри, перед нами ще служіння. Багато будуть говорити, брати, але хай допоможе Господь сохранити Боже Слово. Господь говорив, що про сіяча, і каже, а ті, які добре в землю посіяно, це ті, які приймають Слово і сохраняють в чистому серці. Воно буде хранитися в чистому серці, в грязному воно не знаходить місця, брати і сестри, в грязному серці гріх діє, там нема місця Божому Слову. Але хай благословить нас Бог, допоможе, щоб наші серця були чистими, і там ми зможемо хранити Божу благодать, ми зможемо хранити істину Божу, тому що вона потрібна нам, тому що, каже Писання, так, як ти сохранив, Слово моє сохраню тебе від години іскушення. Хай благословить Бог. Ми зараз будемо молитися. Перед Божим лицем ставати. Давайте будемо просити Господа. Не жертву приносити, можливо, але просити, Боже, допоможи нам. Поможи хранити в своєму серці Слово Твоє. Хранити істину Твою. Хай ім'я Боже буде благословено. Стаємо на коліна і молимося. Богу слава. Амінь. Ім'я Господь наш Бог. Ми дякуємо Тобі щиро за цей день. Ми дякуємо за служіння, ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов, Господь, сюди, що Ти приготував для нас стіл. Я молю Тебе, Боже, благослови наші серця, щоб нам прийняти Твоє Слово, яке Ти приготовив для нас, щоб нам, Господи, напитатися Твоєю манною, Господи, яка з неба сходить. Твоє Слово, Господь, воно укріпляє, воно оживляє, воно провадить, воно, Господи, утверждає нас, благослови нас, Господь, допоможи нам це слово хранити в нашому житті, хранити Твою істину, хранити Твою благодать, хранити серця наші, Господь, чистими завжди, хранити, Господи, допоможи, дай нам бодрости в нашому житті, не розслаблятися, Господи, не розтичати, але хранити, Господи, в своєму серці, як Марія, яка сиділа у ніг Твоїх, і вона всі слова сохраняла в своєму серці, алілуя, допоможи нам,
хранити в нашому серці Твоє Слово, Твою благодать, Ісус. Благослови це служіння, братів благослови. Хай благодать Твоя і Дух Твій Святий діє. Ісус, в цьому служінні, хай ім'я Твоє буде благословено. Тобі вся слава і подяка, честь і поклоніння, Отець, Син і Дух Святий навіки. Амінь. Господи, услышь. Слава нашому Господу! Бог наш є добрий. Написано в псалмах, бо навіки Його милосердя. Слава Йому! Бог дав нам добру погоду, добрі дні життя. І нам нема якби причини не славити нашому Господа, тому що Він є добрий і велике Його милосердя до нас. Слава Йому! Алілуя! Ви знаєте, один з прокажених, він пробрався до Христа. Я не знаю, як, там були люди, він, можливо, не мав права, але він пробирався до Христа. І пробрався. І каже, Христос,
Якщо ти хочеш очистити мене, очисть. І, звісно, Христос каже, хочу очистись, слава нашому Господу. Оце хочу, воно, знаєте, звучить багато років вже. Оце хочу Господа нашого звучить до нашого серця. Тому що Він хоче нас очищати. Він хоче нас обновляти. Він хоче нас оживляти Духом Своїм Святим. Бо навіки Його милосердя, слава нашому Господу. Я читаю один стішок з книги притчей. Написано в 19 розділі. Одне слово таке. Много замислов, 21 стішок 19 розділу. Много замислов в серці чоловіка, но состоїться тільки определеної Господом. Ми знаєте, ми живемо в цьому світі, і багато чуємо думок людських. Одні говорять так, другі так. Але давайте подивимося, як було за часів Христа. Ви знаєте, один юноша, в одній сім'ї єврейській народився хлопчик, і він був сліпий від роду. Він народився сліпим. І це було, ви знаєте, це було, якби, ми читаємо, це було позор для тієї сім'ї, як будь-то. Їх уніжали, ту сім'ю. І він, той хлопчик, возростав. Його, ви знаєте, виводили на вулицю, і він там просив милостині. І коли проходив Христос біля того юноши, біля тої людини сліпої, тоді учні зразу спитали його. Учні спитали: Христос, скажи нам, яка причина цього? Хто згрішив? Чи він згрішив? Ну, якби він не міг згрішити, тому що він був народжений такий. Можливо, батьки згрішили, можливо, діди, можливо, як написано в Старому Завіті, до четвертого покоління, можливо, це пройшло. Але, знаєте, це була людська думка. Це була людська думка, але Боже, було б Христос каже, ні, ніхто не згрішив. Ніхто не згрішив, але це для того, щоб явилась на ньому слава Божа. Алілуя. Ви знаєте, ми нашими роздумами можемо часто, ви знаєте, ми можемо бачити, ми можемо слухати очима нашими, ми можемо слухати вухами нашими, але ми можемо слухати навіть серцем нашим. І коли серцем ми слухаємо, тоді ми, кажеться, тоді ми правильне рішення приймаємо. Знаєте, жінка, яка стратила все написано, все стратила на врачів. І ті врачі, або ті люди, які помагали їй, нічим не могли допомогти. Нічим вони, якби написали свій вже приговор. Нема ліків, нема, одне остається тобі. Але ви знаєте, вона рішила в своєму серці, якби приторкнутися до Христа. Каже, я піду, знайду його і там, я приторкнуся до краю одежі його трошки. І ви знаєте, коли вона пішла, і коли вона знайшла Христа, і коли вона торкнулася до нього, ви знаєте, тоді рішення людські були перечеркнуті. Тоді Боже настало тоді в її житті. І написано зразу ж той час вона і зцілилась, тому що це було Боже, слава нашому Господу. Знаєте, коли Христос вийшов на місію проповідувати, і коли Христос вибирав 12 учнів собі, написано, прийшов до озера. Там була лодка, там було дві лодки. Він сів на одну з лодок і відплив трошки, і почав народ учити. Він почав учити народ, почав проповідувати Царство Боже. А там Петро був і сидів і слухав. Слухав Петро, і коли Христос попроповідував, коли Христос розказав, тоді каже, Петро, візьми, відпливи і закинь сітки, ті, які ти вже помив, ті, які ти трудився цілу ніч, ті, які ти нічого не зловив, каже, візьми по слову мому, закинь. І Петро каже, слухаючи Слово Боже, каже, по слову твому я закину, алілуя. І відпливає Петро і закинув сітки. І коли закинув, то написано, дві лодки наповнилось по слову Господа. Алілуя. Нехай в нас буде все по слову Божому, щоб ми рішення свої приймали по слову Божому. Тоді добре,
тоді радісно, тоді правильно, тоді нас ніхто не судить. Не будуть говорити, а тут та церква така, там так поступають. Ні, якщо ми будемо поступати по Слову Божому, каже Петро, я закину по твоєму слову, я ловив цілу ніч, я закидав направо-наліво, я стомився, я нічого не міг зробити, але по слову твоєму я закину, слава нашому Господу. Великий наш Господь і Бог, ви знаєте, Христос був на цій землі, і Христа по-різному приймали. Христа по-різному приймали і відзивались, і навіть так нехорошо відзивались люди про Христа, що стидно навіть повторяти, і не хочеться говорити це. Але однажды Христос тому самому Петру задав таке питання, за кого, каже, почитають люди мене? За кого почитають люди? Він каже, ти Христос, Син Божий, алілуя. Оце відкрився нам Син Божий Христос. Ви знаєте, Іоанн, я не думаю, що він колись зустрічався з Христом, але він, коли побачив ідущого, каже, це Син Божий, це Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього людства. Алілуя, слава нашому Господу! Ми увірили в такого Бога, який взяв гріхи наші на себе і поніс беззаконня наші. І тому нехай Господа радість в серцях буде наших. Оця радість іскуплення, радість спасіння, нехай буде в серцях наших і в душах наших. Нехай буде ця радість буде в церкві серед народа Божого, тому що він благ і навіки його милосердя. Ви знаєте, в людських очах може бути щось таке незначне. Може бути, люди кажуть, а ну що з його виросте, на що з його він буде? А ви знаєте, коли Бог возрастає, один мені, знаєте, брат розказав, він був в нашій церкві і каже, я, каже, коли родився маленький, такий неміжний, який такий болезненний, який такий, мама мене принесла додому. А люди кажуть, ну що з його буде? Ну нічого з його не буде, навірно, з цього хлопчика. Але коли, каже, я почав возрастати, каже, він на голову вищий всіх нас, думаю, такий крепкий мужчина, думаю, це Бог робить. В людських очах, можливо, ми ну, не маємо такого ведення, але коли Бог говорить, коли Бог по слову своєму робить, тоді правильно виходить, і тоді виходить благословенно. Слава нашому Господу! Ви знаєте, цей сліпий чоловік, якого Христос ісцілив, він пішов і, можливо, трошки осумнився. Цей чоловік осумнився. Але написано, що Христос знайшов його. Христос знайшов його і каже, чи віруєш ти в Сина Божого? Таке питання задав він просте. А він каже, а хто він такий, щоб мені вірувати в його? А Христос каже, просто, і бачив ти його, і він говорить з тобою. Нехай Слово Боже сьогодні говорить до наших сердець. Нехай ми укріпляємося в вірі Господа нашого Ісуса Христа, щоб скільки Він назначив дороги нашої, щоб пройти з Ним, а з Ним буде добре і радісно. Йому слава навіки. Амінь.
Слава Господу, дорогі брати і сестри. Мені дійсно сьогодні радісно і приємно бути серед народу Господнього. Можливо, я багатьох, більшість із вас тут не знаю, але я відчуваю в серці своєму Духом Святим, що Господь є разом із нами, і Він є той, який об'єднує нас. Як я кажу, що я, можливо, багатьох із вас не знаю, можливо, тільки одиниці, але відчуваю цей один дух, одне натхнення і помазання від Господа, що об'єднує нас і дає одну молитву і одну ціль. Я хочу передати щире вітання від нашої церкви, Церква Христа Спасителя в місті Луцьку, а також від наших місіонерів місії «Голос Надії». Буквально тиждень тому я, як приїхав сюди, в гості, і багато хто із тих, хто зараз зустрічається зі мною тут в Америці, звичайно, запитують, як справи на Україні. Я думаю, що не потрібно зараз мені багато що розповідати і говорити про те, що відбувається на Україні. Ви всі прекрасно знаєте. Ніколи не думали ми, що на наш вік, на нашу долю, скажімо, прийде такі переживання, що ми будемо колись, можливо, говорити нашим дітям або нашим внукам, що ми жили під час війни, але воно дійсно так є. І по-іншому не можна сказати. Але дивлячись, можливо, на цю всю ситуацію, що відбувається у нас, я задумуюсь над тим, чому і взагалі, що сьогодні відбувається в цьому світі, і роблю деякі певні висновки. І в першу чергу я дивлюся на народ Господній, як діти Божі реагують на цю ситуацію. Я дивлюся на церкву, яка сьогодні також переживає, скажімо, труднощі. Я дивлюся на наших місіонерів, які від'їжджають і приїжджали на нашу конференцію, яка місяць тому відбувалася в місті Олександрії. І я дивився на тих молодих братів і сестер, які приїхали з Луганської області, які, можливо, назад уже до сьогоднішнього дня не повернулися, тому що, власне, немає куди повертатися, немає, можливо, навіть приміщення, куди можна було б зайти і зробити служіння. І я дивився, говорив з ними, і в мене стоїть одне, можливо, велике запитання: Господи, чому це відбувається? І, знаєте, разом з тим усім, з усім тим негативом, який бачиш, який сприймаєш, десь глибоко в серці відчуваєш цей спокій і подяку Господу. І я кажу: слава Господу, Боже, Ти робиш свою роботу серед народу Твого. Я сьогодні дивлюся на нашу церкву, на нашу молодь, і я можу сміливо сказати, що, можливо, ще ніколи стільки народ Господній не молився, як сьогодні молиться. Я ніколи ще не бачив стільки часу, щоб молодь проводила в молитвах, як сьогодні проводить. Я дивлюся на сьогодні, на віруючих людей, і ми, Церква Господня, ще ніколи стільки, можливо, не жертвували, не допомагали, скільки сьогодні ми робимо цю справу для допомоги людям, які постраждали на Сході. Ще ніколи Церква Господня не приймала стільки біженців, як сьогодні ми це робимо в наших церквах і в наших домах. Ми ніколи ще цього не переживали, цього страху і цього, можна сказати, цього переживання ми не мали, як сьогодні ми це маємо. Я скажу, дорогі брати і сестри, в усякій справі, в усякому часі Господь хоче робити роботу свою із народом Божим. В усяких переживаннях Господь не оставляє, але щось хоче через ці обставини, через цю ситуацію Господь хоче сказати мені і тобі. Господь хоче говорити із народом Божим. Я, дивлячись у Слово Господнє, в Біблію, я можу сказати, що Господь не полишає свій народ, але обітниці Його, вони лишаються до нас і сьогодні.
І написано в Слові Господньому, що Слово Господнє, воно живе і діяльне, і воно дійсно є так. І те Слово, яке сьогодні мене підбадьорює, воно написано в Біблії, в Слові Господньому. І мені не потрібно сьогодні, можливо, шукати десь того Слова. Воно є в Біблії, дорогі брати і сестри. Мені не потрібно сьогодні шукати підбадьорення, воно є в Біблії. Мені не потрібно сьогодні когось запитувати, що сьогодні відбувається і як я повинен вести себе, як я себе повинен налаштувати на ці обставини. Воно є в Біблії. Нам потрібно тільки відкрити Біблію, відкрити серце своє, відкрити свої очі і побачити, і почути, що сьогодні тобі і мені говорить Господь. Він говорить слово своє. Я відкриваю книгу пророка Малахії. 4 розділ, один вірш, можливо, навіть частину віршу, написані такі слова. А для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його. Дорогі брати і сестри, це сказано тобі і мені. Це сказано народу Господньому. Це сказано тим, хто боїться імення Господа. Ви скажете, як чи потрібно мені боятися Господа? Одні проповідують, що ми не повинні боятися Його, тому що Він є той, який любить, який приймає. І це правда, це є дійсно так. Інші говорять і проповідують, що ми повинні боятися Господа, тому що Він є як той, як вогонь, який поїдаючий. І це є дійсно, це є саме так. Але вся причина і, можливо, все питання полягає в тому, з яким серцем ми приходимо до Господа, з яким настроєм ми приходимо до Нього, як ми приходимо до Господа. Дорогі брати і сестри, якщо ми приходимо до Нього у наших проблемах, у наших переживаннях, у тому, що ми приймаємо Його як нашого Спасителя, того, який може нам допомогти, ми не повинні Його боятися. Але коли ми походимо, можливо, нашими дорогами, і, можливо, ми ходимо і думаємо, що ми все можемо, все знаємо, тоді ми повинні поставити собі питання, що Він є дійсно той, як вогонь поїдаючий, перед яким нічого гріховне не устоїть, перед яким нічого грішне не може стояти. І перед таким Господом ми повинні мати страх і боятися Його. І тому написано, для вас, хто імення мого боїться, хто боїться згрішити, хто боїться впасти, хто боїться відійти, для вас є моя обітниця, каже Господь, зійде сонце правди. І це не просто, можна сказати, якесь абстрактне поняття. Це не просто гарне поєднання слів сонце правди. Це є та істина, в якому я бачу велику глибину. Це є дійсно те, що сьогодні світ потребує. Це є дійсно те, що потребує Церква Господня. Це є дійсно те, що ми сьогодні шукаємо. І коли ми сьогодні бачимо, що навколо нас відбувається, ми кажемо, Господи, ну коли вже ми почуємо, ми побачимо правду. Ми шукаємо правду. І, дорогі брати і сестри, на превеликий жаль, можна сказати, що диявол сьогодні в певній мірі преуспіває у своїй неправді, у цій інформації, яка наповнена неправдою. І ми дійсно бачимо сьогодні, що найбільша зброя, яка поражає серця людей, це є неправда. Це є та неправда, якою він користувався в Едемському саду. Це є та неправда, якою він, можна сказати, взяв серця братів Йосипа. Це є та неправда, якою вони користувалися, коли вони прийшли до батька свого. Це є та сама неправда. Це є та сама неправда, якою він користувався там в пустині при іскушенні. Це є та сама неправда. Це є та сама неправда, якою він користувався, коли знайшов тих двох лжесвідетелів, які звинувачували Ісуса. Це є та сама неправда.
І ми сьогодні навіть на Україні дивимося, що наскільки диявол преуспіває в неправді. І саме цією зброєю своєю він поражає серця людей. І сьогодні правдиво говорить, що сама велика зброя в цій війні, яка відбувається сьогодні на Україні, це є не танки, це не є зброя, це не є автомати, але це є саме засоби масової інформації. Телевізор і інформація несе і поражає серця людей неправдою. І тому, то, дорогі брати і сестри, ми в усій цій, скажімо, інформаційній війні ми бачимо, що дійсно диявол дуже користується неправдою. І тому, дорогі брати і сестри, я хотів би, можна сказати, передати своє таке бажання. Будьте дуже обережні до всякої інформації, яку ви чуєте. Не спішіть передавати, не спішіть казати, що я це чув, я це отримав. Тому що ви, можна сказати, ми не є першоджерелом тієї інформації. Ми є передатчиками. І щоб ми не були тими лжесвідетелями, щоб ми не були тими, які передаємо якусь неправдиву інформацію. Тому будьте дуже обережні. Я б хотів, щоб ми все рівно в усьому цьому дивилися на того, хто є істина, хто сказав, що я є дорога, правда і життя, хто є істина. Це наш Господь. І там ми повинні шукати правди. Якщо ми в чомусь навіть сумніваємося, ми повинні шукати в ньому відповіді. Він сказав, зійде сонце правди. Сонце правди. Перше, що Господь творив, Він творив світло. Він поставив світло. Він поставив світила. Він творив це світло. І Він прийшов і сказав, що я є світло для цього світу. Дорогі брати і сестри, все, що відбувається грішне, воно хоче сховатися. І казав Господь, коли ти робиш добру справу, коли ти робиш добрі діла, чому ти опускаєш свої очі? Чому ти ховаєш свої очі? Коли ти робиш добрі справи, чому ти закриваєшся? Коли ти робиш неправду, коли ти робиш якийсь гріх, ти хочеш сховатися. І це є методи диявола. Завжди все, що робиться негативне, воно робиться під покровом ночі, під покровом темряви. Але Господь хоче, щоб вивести нас в істину. Господь хоче вивести нас на світло. І перше, що приходить, коли людина приходить до Господа, перше, що в неї відбувається, ми це знаємо по своєму переживанні, по своєму народженні згори. В людини відкриваються очі на істину. Людина приходить і сповідує, викриває свої гріхи. Вона хоче викрити їх, тому що вона не може більше знаходитися в тій темряві. Вона не може знаходитися в цій темниці, в темниці гріха. І вона хоче це викрити. Дорогі брати і сестри, і всяке світло, воно є від Бога. І всяка темрява, вона є із преісподньої. І тому, дорогі брати і сестри, я б хотів, щоб ми тягнулися до світла. Ви знаєте, ті наушники, які, можна сказати, передають і кажуть, скажу тобі по секрету, це не є від світла. Тому що всяка інформація, яка скривається, яка, можна сказати, утаюється в темній кімнаті, вона не є від Господа. Я б хотів, щоб ми були дуже обережні в цьому. Щоб ми дуже були обережні. Для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди. І зцілення, і лікування в проміннях Його. І тому в усій цій обстановці, в якій ми живемо, все, що ми чуємо, я б хотів, щоб наші голови не опускалися. Щоб ми бачили, що Господь все рівно є той, який є цар над царями. Є той Господь, який контролює всю цю ситуацію. Навіть все те, що відбувається сьогодні в нашій країні, Він контролює все це. І ми дякуємо нашому Господу. І я хочу подякувати вам, дорогі брати і сестри, за кожну молитву,
за кожну сльозу, за те, що ви молитесь і допомагаєте, за те, що ви благословляєте наших місіонерів, допомагаєте їм, передаєте їм. І я хочу бути вдячними тим, хто, можливо, роками і роками благословляє місіонерів, благословляє служителів і молиться за ситуацію, яка є в Україні. Я ще раз хочу передати щире вітання від наших місіонерів місії «Голос надії» і всіх служителів на Україні. Ми відчуваємо вашу підтримку. Коли ви телефонуєте, коли ви дзвоните, ми знаємо, що кожен ваш дзвінок, кожне ваше запитання – це вже є велика підтримка. Я відчуваю це, можна сказати, власне, сам по собі. Коли, можливо, деякий період часу ніхто тобою не цікавиться, ніхто не запитує, ніхто не запитає навіть, як твої справи, ти відчуваєш якимось відкинутим. Але коли до тебе підходять і просто потиснуть тобі руку і скажуть, як твої справи, ми відчуваємо це єднання, це братерство. І написано в Слові Господньому, що як добре і приємно бути братам разом. Ми відчуваємо це братство, ми відчуваємо це єдинство. Тому нехай Господь благословить вас і нас, бо Він є той, який хоче, щоб Церква Господня була єдиною, щоб Церква Господня була як одне ціле. Нехай імені Господньому буде слава. Амінь. Oh,
Слава Богу, дорогі браття і сестри. Такий гарний, чудовий день сьогодні маємо знову, коли можемо бути в домі молитви, для того, щоб нам, як уже браті говорили, слухати святе Боже Слово і навчатись із нього. Хоча вже і був у вас декілька раз у вашому молитовному будинку, разом з вами прославляв Господа, але звернув увагу на частину вірша, який є записаний перед усіми нами. Держись образця здравого учення. І тому я хотів би трошки на цю тему разом з нами прочитати і поговорити. Читаю Святе Боже Слово. Євангеліє Марка, глава 7. Спочатку. Марка, глава 7. Собрались к нему фарисеи и некоторые из книжников, пришедшие из Єрусалима, и увидевши некоторых из учеников его, ївши хліб нечистими, то есть неумитими руками, укоряли. Но фарисеи, ибо фарисеи, и все юдеи, держась, звертаю нашу увагу, про що буде йти мова? Держась. Держась предання старців, не їдять, не омивши тщательно рук. І пришедши з торга, не їдять, не омившись. Єсі многоє другоє, чого вони прийняли держаться. Наблюдать умовення чаш, кружек, котлов і скамей. Потім спрашують його фарисеї книжники, «Зачим ученики твої не поступають по преданню старців, но не умитими руками їдять хліб?» Он сказав їм в отвіт, «Хорошо пророчествував у вас лицемірах Ісаїя. Як написано, люди еті чтуть мене устами, серце же їх далеко відстоїть від мене, но тщетно чтуть мене, уча ученням, заповідям чоловічеським. Ібо ви, оставивши заповідь Божію, держитесь предання чоловічеського, омивання кружек і чаш, і діляєте многоє другоє етому подобної. І сказав їм, хорошо ли, що ви отміняєте заповідь Божію, щоби соблюсти своє предання? Ібо Мойсей сказав, почитай отця свого і мать свою, і злословлящий отця ілі мать, смертю да умрет. А ви говорите, хто скаже отцу ілі матері корван, то єсть дар Богу то, чим би ти от мене пользувався, тому ви уже попускаєте нічого не ділати для отця свого ілі матері своєї. Устраняя слово Божье преданням вашим, которое ви установили, і діляєте многоє етому подобное. Я зачитав досить багато речі, яку сказав Ісус Христос до людей, які звернулися до Нього і мають претензії до учеників. Чому твої учні не умивають рук, коли вони хочуть їсти? Любі мої, ну а треба їх мити? Звісно, треба. Ми учимо наших дітей, і нас учили, якщо ми йдемо до столу, якщо навіть хтось упустив, діти наші, кажемо, іди по мої руки, будеш брати хліб, будеш їсти. Ну а чому ж тут Ісус Христос от звертає увагу і каже, ви держитесь цього? Любі мої, таких речей добре держатися, але тут є питання, що вони держалися не того, чого потрібно більше держатися. Христос каже, ви устранили заповідь Божою. Тобто, заповідь Божу ви поставили на друге місце. А держитеся, стараєтеся робити то, що вам передано. Ну, ваші передання. Я знаю, любі мої, у кожного з нас, у кожної сім'ї є свої передання. Що то передання? Передання. То, що ми прийняли від наших батьків. Є хороші передання, є і погані. От. І то, що ми приймаємо і хочемо виконувати, або виконуємо, то кожна сім'я має свій порядок. Чого вона тримається, чого вона держиться. І кожна, ну скажімо, кожна церква,
помісна церква має свій порядок, якого вона тримається. І це є правильно, це є добре. А чому ж Ісус Христос от так зауважив? Любі мої, тому я хотів би коротенько от зауважити для нас із священного Писання. Коли ми читаємо Слово Боже, і все-таки то, про що говорив Христос, воно є, ну, правдивою, і то, що вони держалися, мили руки, і, ну, і інше щось робили, то добре, треба це робити. Між іншим, любі мої, наш Господь є Бог порядка. І хочу сказати, чистота. Він є за те, щоб у наша гігієна, ми її дотримували і, ну, ходили так, ну, як вже було нагадано, за нашу одіж, ми хочемо, щоб ми виглядали добре, і чистота повинна бути. Між іншим, ми пам'ятаємо, що записано у Старому заповіті, коли Господь вивів народ ізраїльський із Єгипту, і вони йшли пустинею. Ну, здавалось би, там, ну, пустиня є пустиня, але ж і народу багато. І було дано повеління через Мойсея народу ізраїльському. Слухай, у тебе в кожного повинна бути лопатка. Тому що серед тебе ходить святий Ізраїлів. А він є Бог чистоти. Він є Бог порядку. І тому ти будеш іти пустинею, у тебе має бути порядок. У тебе повинна бути чистота. І цього тобі треба держатися. І як я сказав, любі мої, кожен із нас, кожна сім'я, ми чогось тримаємося. Чого навчили нас батьки, і ми інколи приходимо в якусь сім'ю, ну, обично буває, коли дають наставлення молодим, ну, і кажуть, там були свої порядки в одній сім'ї, в другій сім'ї інші порядки, але ви зараз одно, і вам, у вас повинен виробитися свій порядок, якого ви будете триматися. І в одній сім'ї, і в другій є хороші порядки, хороші традиції, значить, яких треба триматися, предання, от, які, але ж зараз ви вже двоє, і вам треба буде разом зібрати щось, чого ви маєте триматися. Любі мої, хай поможе нам наш Господь у нашому житті, щоб то, що у нас є, можливо, у всіх разом звести в одно, чого ми маємо всі триматися. Свого часу я читав одну книжечці, невеличка брошурка, коли одному багатому чоловікові, який вже був на одході, бачили вже, що він вже, ну, небагато днів залишилося його життя, і друзі його, як обично, і ми приходять, буває, і говоримо, слухай, дасть Бог, ще буде, держися, тримайся. І от тому теж хворому, багатому чоловіку кажуть, слухай, держися, не здавайся. Так, а він каже, нема за що триматися, держатися. За що я держався все своє життя, то, що в мене було, в мене, значить, багатство, перспектива, слава, я бачу, воно відходить від мене. Воно мені вже зараз не потрібно, мені нема за що держатися. Любі мої, чого держатися нам? Читаю Святе Боже Слово. Друге послання апостола Павла до Тимофія. Друга глава, читав із 22-го вірша. Юношеських похотей убігай, а держись правди, держись віри, любви, міра со всіми призиваючими Господа от чистого серця. Апостол Павло, звертаючись до свого учня Тимофія, він говорить йому перше, юношеських похотей убігай. Любі мої, ну, здавалося, до юношів. А це можуть бути похоті у нас, у старших? Звісно, можуть. І я думаю, якщо ми будемо відверті, то нам усім, як юнакам, так середньому, так у старшому віці, нам від тих похотей треба убігати.
Тут апостол Павло не каже, що слухай, ну, будь мудрий. Ти десь там попав, то уважай, так, старайся так обійти, то акуратно, тихенько. Ну, прямое указання – убігай. І я думаю, любі мої браття, сестри, ми знаємо вже із прожитого життя, що там, де не воспользувалися ось цим «убігай», то незалежно, юнак або старший, похоть настигла і не дала пощади. Юношеських похоті – убігай. Знову таки нагадаю, читав у, вірніше не читав, а чув по, на, ще на ленті колись, може вже років 20 тому назад, але запам'ятав цей вираз, який, ну, розказували і до проповідника, підійшов один чоловік, який, ну, слухав проповідь євангеліста, і каже йому, слухай, проповідник, я силач. Я силач. Я можу кулаком убити бика. Я можу дерево з корнями взяти його от такого розміра і вирвати його з корнями. Но коли приходить спокуса, я нічого не можу зробити. Убігай. Спокуса або, як тут написано, похоть, робить людину безсильною. І на тоді не може володіти собою. Один варіант – убігай. Але далі говорить апостол Павло. А держись правди, любі мої. Це легко держатися правди. Ну, скажімо прямо, ну, ко з нас ані разу ніколи, ну, скажімо прямо, не збрехав або не зробив щось так. Можливо, ми були у такій ситуації, що ми молилися. Боже, і ще раз ми поможи з цього вийти, я більше вже, ну, не попаду все це. Але виход ми виділи лише один. Ну, треба щось зробити. Держись правди. І ось один випадок читаю із Слова Божого, який записаний в Дії святих апостолів, глава 24. Іде мова про апостола Павла, який був у в'язниці, і ось до нього прийшов провідати його, послухати його речі один із правителів. Глава Дії святих апостолів, глава 24, вірш 24. Через кілька днів Фелікс прийшов з Друзилою, жіною своєю, юдеянкою, призвав Павла і слушав його о вірі во Христа Ісуса. І як он говорив о правді, апостол Павло, о воздержанні і у будущому суді, то Фелікс прийшов в страх і отвічав. Тепер пойди, а коли найду время, позову тебе. Притом же надіявся он, що Павел дасть йому денег, щоб отпустив його. Поэтому часто призивав його і бесідував з ним. Дивіться, на що способна людина. Слово Боже, яке говорить нам, або ж Біблія говорить нам за Слово Боже, що воно є живо і дійне, і дійственне, воно проникає. І от проникло до цього чоловіка. І він прийшов у страх. Так, як апостол Павло говорив о правді, о воздержанні і о будущому суді, то він прийшов у страх. Но при тому же надіявся, що все-таки, а може, Павло дасть якісь гроші, щоб його відпустити. Ну як же може служитель Божий, який тепер же проповідував о правді, зробити те? Ясна річ, він того не зробить. Держися правди. Любі мої, тримаємося правди. І в останній час, коли всюди є неправда, всюди є, ну, ізвращення, поможи нам, Господи, триматися правди.
Дальше апостол Павло каже, держися віри. Держися віри. Коли читаємо Святе Боже Писання за народ ізраїльський, що і читаємо Писання до євреїв, і так видим, що вони не могли войти за невір'я. Вони, тобто народ ізраїльський, не могли войти в обітовану землю. Причина була невір'я. Любі мої, сьогодні, коли ми направилися в то, в тот новий Ханаан, небесний Ханаан, який Господь веде свій народ, як потрібна і необхідна нам віра. Віра, якої нам треба триматися. Але ж де її брати, любі мої? Біблія каже нам, що віра від слухання, слухання від Божого Слова. Тому-то віру можна черпати у священному Писанні, у Божому Слові. І як у той час невір'я завжди тягнуло народ ізраїльський в Єгипет, любі мої, питання до нас, що тягне нашу молодь у Єгипет? Невір'я. Тримайся віри. Тому тримаємося Божого Слова. Читаємо Боже Слово. В ньому є заложена віра. Від нього проїсходить віра, яку ми можемо, значить, мати в нашому серці і слідувати за нашим Господом. Далі читаю Слово Боже. Тримайся любви. Об'ять таки, коли кругом є ворожнеча, коли кругом є неузгода, і триматися того, щоб нам любити один одного, як Христос повелів, як я возлюбив вас, дав вам нову заповідь, щоб ви любили один одного, так як я вас полюбив. Любі мої, це, звісно, знову таки є нелегко. І скажімо, а що доброє дається легко? Легко дається лише то, що тягне назад, в Єгипет. А щоб йти вперед, воно дається з трудом. І тому навіть Христос сказав, що царство Боже силою береться. І ті, які употребляють усилля, ті його восхищають. Тому поможи нам, Господи, триматися любові. Найбільша любов, яка була проявлена до людства, то був наш Спаситель Ісус Христос. Плюс до того, тим, які його прийняли, він дав обітницю Духа Святого, слава йому. І апостол Павло каже в Римлянам у 5 главі, любов Божа злилася в наше серце Духом Святим, даним нам. Слава нашому Господу. І тому, любі мої, я знаю, що ми пригадуємо, можливо, ті моменти, коли Дух Святий наповнив наше серце, первоначально, на що способні були ми? На все. Любити, прощати, давати і так далі. І так, тримаємося любові. Дальше Слово Боже каже, держися міра. Держися міра. Як нам, любі мої, його держатися, цього міра? Читаю Слово Боже, яке записано у Філіппійцям, у главі 4, 7 вірш. І мир Божий, котрий превише всякого ума, соблюде серця ваші і помишлення ваші во Христі Ісусі. І мир Божий. Тобто, коли сам Спаситель наш Ісус Христос буде жити в нашому серці, тоді Він буде тим миром, або ж мир кругом нас буде. Якщо є в серці мир, тоді Він буде і кругом нас. І мир Божий, який недоступний розуму людському, там, де людина не може своїм розумом сообразити, як би зробити, що би зробити, мир Божий збереже, сохранить, соблюде серця ваші, помишлені серця наші, помишлені у нашому Господі. Далі Слово Боже говорить нам, читаємо у цім же посланні, друге послання апостола Павла, перша глава,
13-й вірш, частина якого є перед нами. Держись образця здравого учення. Останнього часу, ясна річ, то, що було років 50-30 тому назад, чого ми не знали, зараз ми вже побачили. Як тут, так і у нас на Україні. Але, любі мої, Слово Боже застерігає нас, держись образця. Коли ми десь заходимо і не знаємо, як нам зробити, ну, наприклад, я пам'ятаю ще, коли в Радянському Союзі, признаюся, то в мене залишилося у пам'яті, коли перший раз я, заробив якісь гроші і хотів їх покласти на книжку. Щоб безпечно нести, от, і кажуть мені, от бланка заповняє, як, я не знаю, а от є взірець, і дивися туди, підставляй свою фамілію. І так напиши, і буде добре. Держись образця. Любі мої, він є тут. Іншого немає. Образця здравого учення. То, якої преподали ученики, апостоли, сам Спаситель Ісус Христос, от того тримайся. Поможи нам, Господи. Читаю ще Слово Боже. Перше післання Тимофія, 6 глава, 12 вірш. Подвизайся добрим подвигом віри, держись вічної жизни, котрою ти і призван. Держись вічної жизни. В конечному ітозі, звісно, все-таки заключається, держися Божого Слова. Вникай в нього. Правда, любов, мир – це є все заложено віра у Божому Слові. Тому тримаємося Божого Слова. І хотів би наостаток ще, тому що час дуже біжить, читати для нас одне місце із Святого Писання, і на тому буду закінчувати. Читаємо «Дії святих апостолів», глава 11-та. У той час, коли учні були розсіяні і проповідували Слово Боже, і ось читаю, що произойшло в Антиохії. Коли апостоли почувши, скажу своїми словами, а важно і зачитаю. Коли апостоли в Антиохії, тобто в Єрусалимі почули за Антиохію, що там Слово Боже прийняли, і вони рішили післати туди свого одного сотрудника, для того, щоб він побачив, як там насправді діло йде. І ось читаю Слово Боже. 22 вірш. Дошел слух об этом до церкви Єрусалимської, і поручили Варнаві йти в Антиохію. Он прибув і увидел благодать Божию, звертаю нашу увагу, увидел благодать Божию, про яку вже сьогодні було сказано, що її треба і хранити, і держатися. Возрадувався і убіждав всіх держатися Господа іскреним серцем. Любі мої, я думаю, що інколи у нас, у нашому житті, ми один зустрічаємося один з одним, і ось так буває, що ми переконуємо, убіждаємо от когось, що от це добре, це не добре. Любі мої, справа ця, я рахую, для кожного із нас є доручена, щоб нам убіждати, переконувати всіх нас держатися Господа іскреним серцем. Це можуть робити наші сестри, старушка, середній возраст, молодь, один з одним. Тримаємося нашого Господа іскреним серцем і служимо йому від щирого серця. Хай Бог нас благословить. Йому слава навіки. Амінь. Тебе, Господь, моё моление, Иси, дай силы мне, кому служить моё стремление, что святое жизнь.
брати і сестри, слава Ісусу Христу! Я дякую Богу за цей прекрасний, чудовий день, день богослужіння Господу, день, який ми прийшли на це місце, щоб поклонитися і прославити вічного Бога. Слава Йому! Переді мною було сказано, що кожна сім'я, кожна церква має свої деякі особливості, має деякі свої правила. Є хороші правила, є погані правила. Один брат розказав, він відвідав одну церкву, це наближеної конфесії, і йому сказали, ти будеш проповідувати, але ти маєш триматися нашого порядку. Ну, каже, розкажіть мені, який ваш порядок. Каже, будеш проповідувати, не можна махати руками, жестикулірувати. Ти повинен так тихенько стояти за кафедрою. По-друге, каже, не можна в нас казати «Алілуя». По-третє, не можна в нас казати «Слава Господу». Я думаю, для цієї церкви ваша би не підійшла церква, тому що тут написано «Все, що дихає, хай Господа хвалить. Алілуя! Слава нашому Господу!» Ви знаєте, багато речей закінчиться тут на землі, а слава Господу буде продовжатися у вічності. Написано, що Божі служителі, архангели, вони славлять Господа день і ніч. Свят, свят, свят Господь Вседержитель. І їм то не надоїдає. Мені хочеться передати вітання також, привіт від багатьох служителів нашої області, братів, які вас знають. І особливий привіт передавав брат, якому ми не зможемо обратно відправити привіт. Це мій перший заступник Юрій Михайлович Попович. Я від'їжджав і каже, передавай привіт нашому народу, церквам, які я відвідував. І хто запитає за мене моє ім'я, скажи, я передавав їм привіт. Прийшла раптова смерть, і вже один тиждень, як він похований. Таке наше життя. Таке наше життя. Тому Біблія каже, будьте готові, бо не знаєте, в який час прийде Син Людський. Я бажаю поділитися одною думкою Божого Слова. І завжди я щасливий, коли Господь через Слово, яке ми слухаємо, проговорить до наших сердець. Коли ми можемо зрозуміти, що в цей день Господь ти дав служіння і ти проговорив до мого серця. Можливо, це буде слово підбадьорення. Можливо, це буде слово докори, але воно необхідне для нас. Я вважаю, що це служіння є благословенним, коли Господь говорить до наших сердець. Я вірю, що через братів, через проповідників Він дещо нам нагадував. В основу проповіді прочитаю місце Святого Писання, другий розділ Откровення Йоанна Богослова, це післання до Єфеської церкви, другий розділ, перші 5 віршів. «І ангелу Єфеської церкви напиши, так говорить держащий сем зв'язь десниці своєї, ходящий посреди семи золотих світильників. Знаю діла твої, і труд твой, і терпіння твоє, і то, що ти не можеш сносити развратних, і испытал тих, котрі називають себе апостолами, а вони не такові, і нашов, що вони лжеці. Ти много переносил, имеешь терпение, и для имени моего трудился и не изнемогал. Но имею против тебя то, что ты
оставил первую любов свою. Я назвав цю тему «Втрата першої любові». Звичайно, коли ми говоримо про такі речі, я думаю, що багато із нас отак про себе думають: «Господи, я тебе люблю». Звичайно, я знаю брата і сестру, які вже втратили першу любов, але я не із тих. Я, Господи, молюся до тебе, і я кажу: «Господи, я так тебе люблю». Ви знаєте, богослови вважають, що післання до семи церков, деякі богослови вважають, що це сім періодів християнства. І ми живемо в останній період, це Лаодикійський період. І що післання до Смирської церкви, післання до Пергамської церкви, післання до Феатирської, до Сардийської церкви, до Філадельфійської і до Лаодикійської церкви, це було післання для певних періодів. Але я вважаю, що все Боже Слово є для нас. Ми можемо черпати для себе великі Божі благословіння і всього Божого Слова. Бо написано: «Все Писання богодухновенно». І я дякую Богу, що через це Слово Бог говорить до нас. Єфеська церква жила в особливий період, в особливому місці. Місто Єфес було відоме тим, що там був побудований величний храм, який входив семи чудес Старого світу. Там був побудований храм Артеміда. Храм Артеміда – це богиня родючості та плодородія. Там робилися велике беззаконня, проводилися різні оргії служіння у цьому храмі. І під натхненням Святого Духа і проповіді Божого служителя народилася церква в Єфесі. Їх було небагато. Написано, що апостол Павло, коли ми читаємо 19-й розділ «Дії святих апостолів», приходив в верхні страни, прийшов в Єфес і знайшов там деяких учнів. Їх було всього 12 чоловік. І задав їм таке питання: «Чи ви прийняли Святого Духа?» Коли увірували, вони були щирі. Сьогодні православні співають: «Духа Святого прийнялись ми го, і сила Всевишнього усінила нас». Хоча насправді поняття не мають про Святого Духа. Це були люди щирі, і вони кажуть: «Ми навіть не чули, що є Святий Дух. Ми навіть поняття не маємо». Тоді було задано питання: «В що ви хрестилися?» Вони кажуть: «В Йоанново хрещення». І служитель Божий каже: «Йоанн хрестив хрещенням покаяння, щоб вірували в грядущого по ньому, тобто в Ісуса Христа». І коли вони почули правильний путь Господній, написано, вони хрестилися ім'я Господа Ісуса. Тобто вони прийняли водне хрещення по вірі, як робимо ми. І коли написано, Павел поклав на них руки, зійшов на них Святий Дух, і вони заговорили іншими мовами. Слава Господу! В один день вони прийняли водне хрещення, в один день вони були охрещені Духом Святим. І вже Павел пише післання до Єфеської церкви, коли ми читаємо розділ 4, кажеться із 30-го вірша, нагадує їм слова: «І не засмучуйте, і не оскробляйте Святого Духа Божого, яким ви запечатлені в день вашого викуплення». День прощення, день їхнього викуплення був днем хрещення Святим Духом. Всякое роздраження, ярость, гнів, крик, злоречія со всякою злобою да будуть удалені от вас. Но будьте друг ко другу добре, сострадательне, прощайте друг друга, як Бог во Христе простил вас. Слава Господу! Церков в Ефесі – це була церков досить хороша. І Йоанну Бог відкриває, до цієї церкви відкриває післання. Церков в Ефесі мала дуже хороші чесноти. Написано: «Я знаю діла твої,
Я знаю справу твою. Багато християн можуть робити такі діла, що про це ніхто не знає. Але в самій потаємній кімнаті Господь знає про наші діла. Я знаю твої діла. Я пам'ятаю, був ще початківцем, проповідником, і в одній церкві служитель проповідав, каже, до мене підійшла сестра. І в такій тривозі каже, брате, мене Бог не чує. Я молюся, але мене Бог не чує. Був мудрий служитель і задав їй таке провокаційне питання. Каже, слухай, якщо тебе Бог не чує, іди додому і зайди у свій підвал, зайди в таке потаємне місто і давай йому погані слова на нього скажи. Вона відкрила так, розплющила свої очі. Каже, брате, та Господь почує, то гріх. Каже, тебе Бог не чує. І вона зрозуміла, якщо Господь бачить негатив, якщо Господь може почути погане, невже Він не почує нас, коли ми щось хороше кажемо Йому, коли ми просимо від Нього? Вона зрозуміла, що нас Господь чує. Господь каже, я знаю діла твої, я знаю труд твій. Церква в Ефесі – це була церква, яка працювала для Господа, яка не просто, один брат мені каже, який залишив церкву, і я зустрів його через деякий час, і кажу йому, брате Василю, ви залишили Господа. І ви знаєте, це старший чоловік, він почав плакати на сльози. Каже, я його не залишив, я готовий померти за нього. Кажу, слухайте, Господь не хоче вашої смерті, Господь хоче, щоб ви жили для Господа. Якщо ви не зможете жити для Господа, ви ніколи не помрете за нього. Бог сьогодні хоче, щоб ми жили для Господа, працювали і славили Його ім'я. Друга чеснота Єфеської церкви – це терпеливість. Багато з нас, з вихідців, і я почуваю себе сьогодні на служінню як частинка України в Сполучених Штатах Америки. Багато старших братів знають, що таке переслідування, що таке зневага. Багато братів знають, що таке за віру залишити своїх дітей і посидіти в тюрмі. І це требувало вірності. Написано, я знаю твоє терпіння, Єфеська церква. Ця церква не просто, кажуть, ми віримо Бога, в Богу, щоб ад не попасти. Ця церква проходила через певні терпіння. І наступна чеснота, я знаю пильність твою, ти не можеш зносити розвратних. Ти випробував тих, хто себе називає апостолами, але вони не такі. Ця церква стояла на сторожі здорової науки. Не все вони приймали, що їм несли. Вони стояли, як переді мною, братом було сказано, на твердих позиціях Божого Слова. Але я маю проти тебе. Ти залишив свою першу любов. Сьогодні є багато проблем. Сьогодні тривогу б'ють. В сім'ях, кажуть, чоловік пішов із хати, жінка пішла із хати, залишилися діти, сироти, ідуть до служителей, рішайте проблеми. Але проблема не тоді почалася, це вже плід проблеми. Коли пішов із хати чоловік, проблема була набагато раніше. Проблема була тоді, коли чоловік чи дружина втратили зацікавленість в протиположній стороні, коли вони почали затримуватися на роботі, коли їм не було цікаво із сім'єю, коли була втрачена перша любов. Написано, наш Господь є Бог-ревнитель. Він хоче, і кожна людина хоче, щоб нас любили. Ми бажаємо, ми створені Богом так, щоб нас любили, і щоб ми любили когось. Насправді щаслива людина, яка когось любить.
Якщо людина нікого не любить, у неї немає любимої людини, це можна сказати нещасна людина. Церква в Ефесі, вона мала недолить або отримала догану. Ти покинув першу любов свою. Коли говорити про любов, що таке любов? Про неї співають пісні, про неї складають оповідання, романи про любов. Не завжди правильні. Я був на одному служінню, де велася тема любов. Це був вивчення Божого Слова. І був такий діалог. Невеличка церква, людям задавали питання, що ви розумієте, що таке любов? І люди казали то, що собі думали. Хтось піднявся і каже, ну такі неординарні відповіді. Каже, любов – це страждання. Я зміг зрозуміти цю людину. Можливо, вона когось любила, але не відчувала взаємної любові. І в душі було страждання. В душі страждала. Чому я люблю, а мене не люблять? Хтось сказав навіть таке, що любов сліпа. Ну, можливо так, як полюбить, то вже не розбираюся. Полюбив і все. Хтось сказав, що любов – це жертва. Звичайно, коли ви полюбите, ви готові пожертвувати. Якщо щиро полюбити, ви готові пожертвувати. Я мав розмову із одним євреєм. Звати його, він є вже у вічності, звати його Андрій. Він пройшов через відомий лагерь у Польщі Освенціум. Він каже, я 3 рази був в шеренгах смертників. Коли ув'язнені щось провинилися, то, каже, був час, один раз я стояв в шерензі, коли розстрілювали кожного 10-го. Кожного 10-го. Так построїли і кожний 10-й вперед. Каже, як вони нам завидували. Слідуючий раз я був, каже, в шерензі смертників, коли розстрілювали кожного 6-го. І в 3-й раз я був в шерензі смертників, коли розстрілювали кожного 3-го. І він розказав, каже, коли 3-й раз я стояв в шерензі смертників, коли, каже, есесовець, раз, два, три. І я, каже, щось помилився з того страху, я став крок вперед, я думав, що я йду на смерть. А він каже, ні, слідуючий. Той вийшов вперед. Я ще тоді, каже, не знав Бога, єврей, зато мене судили, тому що я належав до євреїв. Але, каже, там стояв батько із сином. І батько каже, станемо поруч, тому що нам шанс є врятуватися комусь. Якщо через одного, один, два, три, ми можемо загинути. І каже, коли есесовець, німець, рахував один, два, три, і попало, каже, 3-й номер на сина. В той момент батько просто взяв сина і помінявся містами. Але син не захотів. І почалася між ними, каже, така боротьба. Син каже, ні, по справедливості я маю помирати. А той каже, ні, сину, я вже прожив, я помру. І це настільки зворушило серце палача, що він сказав, казнь відміняється. Справжня любов є любов жертвенна. І так полюбив Бог світ, що віддав Ісуса. Це любов жертвенна. Полюбив нас, коли ми розуміємо, що не було за що любити. Він полюбив нас так, що віддав однородженого. Це є справжня любов. І коли ця любов втрачається, Бог є ревнитель. Дорогі друзі, мені хочеться, щоб ми провірили. Я не хочу пальцем показувати на когось, що ти втратив першу любов. Але є такий духовний індикатор, коли ти можеш провірити себе, чи ти є Божій любові. Чи ти не втратив першу любов? Даймо собі самооцінку. В Біблії написано, ми можемо казати, Господи, я тебе люблю, я тебе люблю. Але коли ми читаємо Євангелія від Івана, 14 розділ, 15 віршом, написані
такі слова: «Коли ви мене любите, то заповіді мої зберігайте». Якщо ви любите мене, то соблюдайте слово моє. Звичайно, наша любов виражається до Бога тим, що ми поступаємо по Божому слову. Якщо ми щиро любимо Господа, Бог каже, це можна, я буду робити. Це заборонено, я утримаюся від того, тому що я люблю Господа. Я не хотів би почути голос, я маю проти тебе, тому що ти залишив першу свою любов. Я не хотів би бути цій категорії. Є певні питання, на які ми маємо відповісти, чи справді ми перебуваємо у Божій любові. Там, де є любов, ми бажаємо мати свідання з Богом. Церква, богослужіння – це свідання з Богом. Ми йдемо на зустріч з Господом. І коли в нас горить бажання, коли у молодого горить бажання до нареченої, до любимої дівчини, це для нього щастя, свідання. Коли ми любимо Господа, це для нас щастя бути у служінню. Якщо ми йдемо у собрання, щоби просто у пекло не попасти, провіримо себе, брати і сестри, наскільки наша перва любов горить до Господа. Якщо ми відчуваємо, що ми йдемо у собрання, нам потрібно заставляти себе, то провіримо себе. Ми маємо мати бажання, мати спільність, мати свідання з Господом. Ходи в церкву, ходіть в церкву. Є багато справ, але, дорогі брати і сестри, любіть церкву. Не заміняйте якісь легковажні причини, щоб не бути в церкві. Для того, щоб є бажання, горить любов до Господа, ми знайдемо тисячу причин, тисячу можливостей бути в церкві. Не горить бажання, ми знайдемо тисячу причин не бути в церкві. Друге, наша любов виражається, коли ми робимо добрі вчинки. Добрі вчинки для дітей Господніх. Наша любов виражається до Бога, коли ми живемо свято, як було сказано переді мною, відхиляємося від зла, бо це доставляє Богу досаду. Наша любов виявляється до Господа, коли ми читаємо Його Слово, бо через Слово Своє Він каже нам, як ми маємо поступати і жити. В Його Слові відкривається нам воля Господня. Наша любов виявляється до Господа, коли ми спілкуємося, бесідуємо з Ним, коли ми молимося повсякденно, коли ми шукаємо миру з Богом і миру з людьми. Якщо цього у нас немає, провіримо себе, чи ми не втратили першу любов свою. Якщо вона втрачена, є вихід. Ви знаєте, Господь ніколи людину не залишає в тупику. Якщо ми відчуваємо, що, Господи, в мені щось бракує, і я не буду шукати це в своєму брату, я відчуваю, це в мені бракує. В Біблії сказані такі слова. П'ятий вірш другого розділу відкриття Йоанна Богослова. І так, спомні, откуда ти не спав, покайся і творі прежні діла твої. А якщо не так, скоро прийду к тебе і здвину світильник твій з места його, якщо не покаєшся. Дорогі брати і сестри, каятися потрібно не лише, коли ти обманув, коли ти сказав неправду, коли ти зрадив дружині, коли ти впав у блуд. Каятися потрібно, коли ти відчуваєш: Господи, моя любов до тебе не така, як була колись. Я втратив першу любов. Нехай Господь благословить нас, допоможе нам перебувати в першій любові. А Богу нашому слава. Амінь. Помолимося. Разом із Твоїм народом я дякую Тобі, що Ти знайшов нас в цьому гріховному світі, помилував нас, Господь, і проявив до нас жертівну любов. Коли ми не знали Тебе, Господь, Ти помер за гріхи наші, слава Тобі. Ми дякуємо Тобі, що ми зрозуміли цю любов, Господь. І з свого боку Ти ніколи не зраджуєш нас, Ти прощаєш нас, милуєш нас, слава Тобі.
і нам, як дітям Твоїм, Господь, дай перебувати в тій першій любові, коли ми готові були, Господь, жити для Тебе, жертвувати своїми силами, своїм часом, своїм сном і здоров'ям ради Тебе, ради справи Твоєї. Нехай палає ця перша любов в наших серцях. Господь, якщо ми охололи і втрачена ця перша любов, прости нас, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми йдемо на зустріч Тобі, і дай нам, щоб наші світильники палали перед Тобою. Благослови церкву помісну, Господь. Благослови народ служителів цієї церкви. Благослови хористів, благослови молодь, діточок і стариків. Нехай вони славлять Тебе, Господь, і нехай їхня любов ніколи не згасає до Тебе. Я дякую Тобі за Твоє Слово, я дякую Тобі за благодать Святого Духа, я дякую Тобі за Твою велику любов, яка проявлена на Голгофському хресті ради нас. Пішли Твою благодать і утверди Слово Твоє в наших серцях. Нехай мир Божий панує в наших серцях. Молю Тебе, Боже, і зсили також нашу державу Україну. Ти знаєш, Господь, проливається кров. І ми щиро молимо Тебе, можливо, Ти цим говориш щось до нас, до нашого народу, Господь. І зсили нас, Господь, в ім'я Ісуса. Ти знаєш, Господь, наша надія тільки на Тебе, тому що ми не маємо захисника, тільки Ти можеш бути нашою защитою. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Розпусти з миром, благословінням по нашим домівкам. Твоє ім'я благословляємо і прославляємо, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Отче наш.